сесія обласної ради поставила, як вони кажуть, крапку на самовизначення кожного депутата про надання мисливських угідь на території Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» в Ківерцівському районі. Це майже самі центрові, самі заповідні території національного парку, які визначені ще проєктом Академії наук, Науковому центру заповідної справи Міністерства екології та природних ресурсів України. Вони вже ці території мають свій природоохоронний статус дуже давно. Там були об'єкти загальнодержавного значення, такі вагомі, як може громадськість Волині пам'ятає, ландшафтний заказник загальнодержавного значення Кормен і пам'ятка природи Горинські Крутосхили. Вони були як заповідне урочище місцевого значення Цуманська пуща. І на основі на цих територіях основна все-таки наукові експедиції визначили їхній статус як найбільш вагомий для заповідання на такому загальнодержавному рівні. І об'єднання всіх цих територій, і буферних, і цих заповідних місцевого значення в одну велику природоохоронну структуру. Ківерцівський національний парк, Цуманська пуща. Заповідних територій найбільш вагомо це все-таки поділили ці території для громадського об'єднання Горинь. Так як все громадське об'єднання, згідно рішення обласної ради, вже нині діючого, надано територію Горинського лісництва, державного підприємства «Цуманське лісове господарство». Лісові квартали з 1 по 47, загальною площею 4838 гектарів. Всі оці квартали цього лісництва, вони всі війшли в національний природний парк. Так що рахуйте, що конфлікт інтересів безпосередній на лице. Причому в заповідній зоні майже більша частина цих кварталів, вони всі знаходяться в проєкті на створення парку в заповідній зоні. Друге рішення обласної ради про надання мисливських угідь для громадського об'єднання «Легіон», там більша площа. Згідно рішення, це також територія державного підприємства «Цуманське лісове господарство», але два лісництва. Основне – це Берестянське лісництво, квартали з 1 по 57 площею 5901 гектар, і Холоневицьке лісництво, квартали з 1 по 65 площею 6160 гектарів. Тут 50% цих кварталів, війшло це більше 6 тисяч гектарів, так само заповідна зона національного парку «Цуманська пуща», і відповідно більше половини цих кварталів війшли в національний парк «Цуманська пуща». Останні півроку ми вже систематично, в першу чергу, всі листи, звернення писали до того органу державної влади, який регулює ці питання, в даному випадку надання мисливських угідь і всі питання з ними зв'язані, до обласної ради. Всі наші листи скеровувались відповідно на комісію обласної ради з питань екології. Не один лист не був розглянутий на цій комісії. Я навіть більше скажу, Міністерство екології, як центральний орган виконавчої влади з питань екології, направляв свої листи. Адміністрація президента дала доручення всім компетентним органам, які мають відношення до вирішення цього питання, дала доручення терміново вжити заходів реагування з метою запобігання порушенню норм чинного законодавства. Це не просто були звернення. Вся систематика цих звернень була прописана в законодавчих актах, які порушуються, і в тих нормах закону, які могли бути порушені з наданням цих угідь на території Національного парку. Згідно закону України про природно-заповідний фонд, взагалі, там чітко текстом передбачено, що забороняється ведення мисливського господарства, не просто полювання, навіть мисливського господарства. Збільшення ведення мисливського господарства, взагалі підприємництво, це передбачає збільшення кількості мисливських тварин. Важко зараз передбачити, тому що, чесно кажучи, вплив на заповідні території зараз передбачити важко, навряд чи вони будуть позитивними. Збільшення кількості мисливських тварин не приведе до чого треба. Це буде порушення екосистеми, скоріш за все, що буде порушення екосистеми, порушений баланс в природі. Основні завдання взагалі національного парку, зокрема його заповідної частини, збереження основ
національного парку. Основа саме сосново-дубове деревостання. Національний парк Цуманська пуща створився саме його ядром, його основою були сосново-дубові деревостани саме цієї частини Волинської області. Ми найцінніші на сьогоднішній день, саме їхнє збереження. І саме ці території, зокрема в районі Чортового болота, Бересянського лісництва, Воронського лісництва, саме ці території, які найбільш цінними і насадження, найбільш вековими, середній вік насадження, за яких випадків сягає до 150